це надзвичайно важливий законопроект, який був підтриманий нашим профільним комітетом з питань науки і освіти. Ілія Гриневич особисто опікується ним тепер уже як міністр освіти і науки. Його суть полягає в тому, аби надати додаткові права абітурієнтам, які знаходяться на окупованих територіях, стати вступниками і студентами вищих навчальних закладів українських університетів. В першу чергу ця норма поширюється на тих дітей, які мають сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання. А ми, в свою чергу, пропонуємо ще альтернативний варіант вступати до вищих навчальних закладів, які знаходяться на території Луганської та Донецької областей, за вступними випробуваннями. Це жодним чином не суперечить чинному законодавству і відповідним рішенням, які були прийняті Міністерством освіти і науки. Бо в такий спосіб ми фактично активізуємо реінтеграцію української молоді, яка сьогодні перебуває на надзвичайно складних життєвих, професійних і освітніх умовах, тому ми повинні створити для них необхідні комфортні речі, які допоможуть їм стати повноправними студентами українських університетів. Я вважаю, що власне це допоможе нам в активну фазу перевести питання повернення наших українських людей, бо це стосується не тільки наших дітей, це стосується їхніх батьків, це стосується дітей з обмеженими фізичними можливостями. Це стосується тих дітей, які вже рік або, можливо, навіть і два навчаються в загальноосвітніх закладах за російськими програмами. Тому спрощення будь-яких систем для потрапляння до вищих навчальних закладів – це пріоритет і Міністерства освіти і науки, і, відповідно, нашого комітету. Тому я закликаю наших колег його підтримати і засновити. Доступу до бази даних на окупованій території, я думаю, немає навіть Міністерства освіти і науки. Треба чітко розуміти за тією кількістю дітей, яка, очевидно, зможе зареєструватися за допомогою дистанційних форм у базі даних зовнішнього незалежного оцінювання. Я думаю, що ця кількість буде значно меншою за об'єктивно, але цю роботу по поверненню наших дітей треба розпочинати сьогодні. Є надзвичайно незадовільна практика, бо в дні проведення ЗНО на українських територіях російські, проросійські терористичні організації, вони перекривають пункти пропуску і в такий спосіб перешкоджають дітям виїхати на нашу материкову територію. З іншого боку, створюють умови для того, щоб ці діти виїжджали активно і навчалися в університетах Російської Федерації. Я вважаю, що ми повинні посилити свої можливості, тому цей законопроект 3750 має бути підтриманий.